Пане Бучине, ми тут так, знаєте, це насправді дуже оптимістично. Ми дуже хочемо, щоб наша перемога була з такою жирною крапкою. Але я прошу режисерів ще раз вивести нам на екрани цю нашу графіку мрії, я би назвала, яка, сподіваюся, в найближчому майбутньому стане реальністю, як розвалиться Російська Федерація. Наш гість говорив про політичний аспект, про військовий аспект, що треба Росію бити. І чим сильніше ми б'ємо, тим швидше вона буде валитися. Треба забирати в Росію те, що вона краде. А краде вона історію, аби створити міф великої держави, імперії, якщо я не помиляюся, Катерина ІІ почала переписувати історію, аби створити Велику Русь. Як ви гадаєте, що ще маємо ми зробити, що ще ми маємо витягнути з ДНК Росії, аби точно це для себе визначити, що це виглядає так Росія, аби потім знищити загрозу для цілого світу? Тут сьогодні вже говорили різні доповідачі про те, що насправді значною мірою ця могутність Росії, вона була базована на формуванні її іміджу як всесильної держави. Коли ми говоримо взагалі про поняття політології, міжнародних відносин, то є таке поняття як сила держави, і однією з складових сили держави є імідж міжнародної, власне, конкретної держави. І якщо, наприклад, держава є слабкою, а її імідж вона має як сильної держави, то це дає їй певні переваги, певні потенційні можливості, тому що її остерігаються, її з нею намагаються співпрацювати, не чіпати і так далі. Власне, Росія змогла сформувати імідж, скажімо, центру світової сили, потуги, і, власне, зараз ми цей імідж дуже гарно руйнуємо. Ну, бачите, от ви згадали про імідж, я перепрошую, пане Путін, тому що я не можу цього не прокоментувати. Мені здається, що в світі сучасних технологій, де, будучи у Львові, ти можеш побачити погоду в Майамі по веб-камерах, дивно вірити в імідж Росії взагалі як великої країни. Ну, ви знаєте, коли ми говоримо про... Подивіться, це Росія, це Хабаровськ. Зараз поясню для наших радіослухачів, що зараз ми показуємо кадри, як насправді виглядає велика Росія. І це... Ну, я кажу чесно, в мене бабуся, прабабця тримала кози в селі, і стайня була значно чистіша, доглянутіша, ніж оці, я навіть не знаю, як це описати, байраки з дерев, з дошок, в яких живуть росіяни, яким дуже є діло, що в нас коїться в Україні. Марія, я з вами погоджуюся, але ми маємо розуміти один момент. Так? Тобто є поняття військової могутності. І ми розуміємо, що Росія є ядерною державою, і якщо говорити, фактично тільки США може з нею зрівнятися за ядерним потенціалом. Це є перше. І по-друге, був міф про всесилля російської армії, який ми зараз дуже вдало розбиваємо. Тому, власне, з Росії боялися, Росію намагалися не зачіпати, Росію намагалися десь, ну, як мінімум осторонь не йти, або із нею співпрацювати. Але, власне, в цьому контексті я погоджуюся з паном Капрановим, і я вже про це частково сьогодні говорив, що насправді перемога наша в війні буде основним каталізатором, який запустить оці дезінтеграційні процеси. І ми маємо розуміти, що насправді, коли ми говоримо про Росію, то в політичному сенсі це є авторитарний режим, автократія, диктатура, або, якщо говорити, її ще називають суперпрезидентською республікою, де є гіпертрофована, власне, влада глави держави і жорстка вертикаль. Або, якщо називають країна царя, чи країна імператора. Але, власне, на чому тримається оця вертикаль і ця та диктатура? Вона тримається на, скажімо, у силі самого лідера і на його позиціонуванні як альфа-самця, який може вирішувати будь-що, якого всі бояться і з яким всі намагаються співпрацювати. Після поразки ця сила буде, і цей міф, і ця позиція альфа-самця, як Путіна, буде зруйнована. І правильно говорив пан Капранов про те, що власне Чечня буде першою, очевидно, яка кине виклик Росії, тому що, якщо він програє у війні, то він втратить імідж оцього, скажімо, сильного лідера. І його захочуть замінити. Це щось схоже, як, знаєте, наприклад, в граї вовків. Вожак є доти, поки він найсильніший. Якщо він показує слабкість, зразу знаходиться низка інших вовків, які йому готові кинути виклик і його змістити на своїй посаді. Тому я думаю, що після нашої перемоги будуть запущені процеси дезінтеграції. І що найважливіше, на моє переконання, тільки після дезінтеграції Росії ми зможемо говорити про повну нашу перемогу. Thank you.